Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати, що до мене приїхало. Я, звісно, вже відкрив, точніше відкрили на пошті, бо посилка не очікувана і для мене стало дуже великим сюрпризом. І хочу зразу сказати, це не реклама, вже вам кажу. Зараз почуєте, про що йде мова, але перш хочу вам подякувати всім, хто підписується на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячний. Хто ще не підписався і дивиться мої відео, будь ласка, підпишіться, я буду вам дуже вдячний. І вам дякую за коментарі, що пишете. Дякую моїм постійним глядачам і тим, хто коментує. Вам дуже вдячний. Це дає мені стимул щось показувати, знімати і ділитися з вами такими цікавими експериментами, якимось тим, що я роблю, що виходить, що не виходить. Значить, приступимо. Значить, дивіться, минуле відео я розказував, що до мене приїхали каліфорнійські червачки. Ну і, звісно, зі мною зв'язалися представники цієї організації і запропонували мені свого роду такий експеримент. Скажу вам так, я на цю пропозицію погодився, але наголошую, що це не реклама, це, по-перше, я заінтересований в тому, щоб перевірити, наскільки це дієво, тому що я в майбутньому планую цим працювати і хочу подивитися вже, а так як в мене поки я ще не почав це виготовлення для себе, то вони мені пішли на зустріч і вже надали мені цей матеріал. І я хочу, щоб ви побачили, і я з вами побачу, чи дійсно воно діє, чи це буде така ж сама історія, як в тому сезоні, хто пам'ятає, була історія з біоростом. І в цьому сезоні щось я більше про той біорост не чув. І так і поки що та вся історія так і залишилася в минулому році. Це щось, можна сказати, схоже, але я, знаючи, що це дійсно те, що червячки переробляють, воно дійсно дуже корисно. Я багато літератури читав і думаю, що це не просто буде, як кажуть, фуфлімецил, а це щось буде дієво. І хочу вам сказати, що від цього вау-ефекту не буде, так як, наприклад, ефект від мочевини чи селітри, коли підливаєте під рослинки чи якісь потужні підживки. Це називається гра вдовгу. Але в мене є велике терпіння, я дотошний і я доведу це до кінця, поки я не опруся, поки не зроблю якийсь остаточний висновок, то я не заспокоюся, тому я буду до кінця і по-чесному це робити експеримент, спостерігати і вам це показувати. Значить, дивіться, що тут ми маємо. Тут мені прислали ось такі баклахи ось цього вермісолу, який я в минулому відео показував. Вони мені вислали літрушку. В цьому сезоні цього разу вони мені пішли на зустріч і запропонували, щоб я це використав на своїй ділянці і показав, і вам розказав, що це дійсно дієво. Чи це, наскільки воно дієво, я обов'язково з вами покажу. Тут є 30 літрів і, значить, чому я хочу саме це використати? Значить, у мене є дохлячки, молоді саджанці, які зовсім не розвиваються. І я хочу тільки по цих саджанцях молодих, які не розвиваються, дати їм стимулу. Є тут в мене такі, вже картина риє, що, нічого собі, оце вона тут мені нарила. Прямо під саджанцем, щоб вона була здорова. Це капець. Одним словом, ось. Тут трошки такий собі дохлячок. І ось у мене тут є дохлячок. Щось він стоїть на місці, не рухається. Ось тут є, цьому вже 3 роки, щось він ніяк не піде. Бачу, слава Україна, дала рух, коронка загнулася, бачу, пішла. І, звісно, то тут в мене картина починає вже бушувати. Дещо в мене є, і тут в мене ще є молоді саджанці, які я посадив в цьому сезоні. Так, тут нічого нема, поки що не дає руху. Пустила брунічка.
Це у мене, добре, значить щось буде. Це у мене рекасателі. Добре, значить я тут дам і ось це я все показую, щоб ви бачили, яке воно зараз. Ось мій молодий саджанець, вирощений мною. Це в мене все кореневласні. Так, один. Так, це другий саджанець. І. Так, один, два. А, ось третій саджанець. Це все були з 5-літрової баклажки саджанці, які в тому сезоні сиділи цілий сезон в 5-літровій баклажці. Значить, так. І ось тут ще є молодий саджанець. Так, це світлина, це не мій саджанець, це мені були прислали. Ну, в основному дам я от по цих таких слабеньких саджанцях. І ще в мене тут є, на душі перепадають, бурян росте, не встигаю з ними боротися. Полуничка достигає. Так, всі в мене кущі, які загинули, всі дали відновлюються, але я не чекаю з них нічого толку, я з них хочу максимально взяти лозу і зробити свої саджанці. І від них вже не очікую нічого, тільки кажу максимально взяти матеріал. Але всі кущі відновлюються. Значить, так, і ще ми тут маємо швиденько з вами. Так, тут я посадив, теж це не мій саджанець, Надія Азос у мене. І тут я посадив Аркадія. Так, бачу, теж так є. Теж її буду підливати. І тут поки що ще спить Соляріс. Соляріс, щось він тут в мене поки що ще не дав цей руху. І ще тут в мене є один такий саджанець пам'яті учителя. Це минулорічний саджанець. Дуже він був такий, я посадив, він був дуже, буквально було дві волосинки на корінчиках. І я його тут посадив, щоб поробити його розігнати. Ну ось так в основному я планую. І це ось по саджанцях, і я хочу ще дати, ось дивіться, тут в мене між цією фецелією, це в мене сидерат, вона буде підростати, я буду по мірі її росту буду ставити під мульчу. Тут в мене є баклажанчики, перчики ось ростуть. Ось баклажанчики, ось помідорчики. Так, тут буряну нема, це все фецелія підростає молода, це я так планую мульчувати нею прямо біля кущів. Ось планую я по цій своїй розсаді також використати цей вермісол. Значить, будемо спостерігати. Я починаю з сьогоднішнього вечора. Буду я працювати так, як вже цього є достатньо. І в мене є вже можливість і дати під корінь, і також по листу буду працювати. Тому що в інструкції зазначено, що можна і під корінь, і по листу. І я буду працювати під корінь і по листу, і обов'язково я вам покажу результат. Що в мене з цього вийде і чи наскільки воно в мене спрацює. І чи воно дійсно так є, як пишуть у книжках. Ось таке відео. Кажу, це не реклама, це я був дуже приємно здивований. Щоб ви не думали, що я тут щось хочу когось розрекламувати, що хочу щось когось показати. Я просто ділюся своїм досвідом, я просто ділюся, що люди пішли на зустріч, люди такі досить, як ви сказати, адекватні, поставилися з розумінням. І я прекрасно розумію, що це органічне добриво, воно рано чи пізно кожен буде старатися до цього йти, бо наскільки наші землі засолюються, наскільки це все з кожним роком все усугубляється, що будемо і помаленьку рухатися до більш органічного. Так що пограємо вдовго і обов'язково я вам покажу. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтеся, я буду вам розказувати, показувати. Так що подивіться, подивіться, як працює. Я буду працювати суто, тут є інструкція, ось як спосіб використання. І буду я по цій інструкції працювати. І щоб все було по-чесному, так як воно, буду використовувати дощову воду, не скважини,
У мене, слава Богу, дощової води є багато, і буду дощовою воду використовувати згідно цієї інструкції і будемо працювати. І вам покажу. Тому що органічне добриво все ж таки більше користі приносить, ніж, я вважаю, ніж всякі ці покупні добра. Плюс через те, що не кожен має можливість зробити аналіз землі і вносить ці підживки, і він не знає, діють ті підживки чи не діють, чи що блокується, що не блокується, то саме це і цей вермісол, і біогумус, і всі ці витяжки з того біогумусу, це все природне, корисно, і ви цим не зашкодите. Головне дотримуватися цих пропорцій, бо тому що, як пише література, що потрібно, наприклад, того біогумусу вже після черв'яків використовувати тільки 30%. Якщо ви використовуєте більше, то просто ніякого ефекту не буде. Тобто найбільший ефект достається, коли дається, наприклад, якщо висаджувати розсаду, то 30% того біогумусу і решта вже земля. Так що в будь-якому випадку, навіть якщо ви будете заливати чи давати більше, воно просто не буде ефекту. Тобто це просто будуть дарма витрачений, кажуть, матеріал. Все так пише література. Я вже не в одній книжці зустрічав. Плюс я прочитав одну англійську книжку про цю вермикультуру і органічне це землеробство, то там також зазначається, що зашкодити ви не зашкодите, але ефекту, якщо ви дасте більше 30% цього біогумусу після черв'яків, то черв'яки перероблять це все, то воно все одно засвоїться стільки потрібно і не більше. Хочу сказати, спілкувався з однією людиною, яка займається парниками і також має черв'яків. То він всі відходи, все, що є з парників, він все кидає у ту яму. То він сказав, що після того, коли він почав цим всім користуватися, в нього і у парниках, і розсада взагалі просто шикарна. І звісно, говорити можна багато чого, я хочу на своєму досвіді переконатися і хочу вам показати, чи настільки це все дієво, як розповідають і як пише в книжках. Тому слідкуйте, підписуйтеся, коментуйте і спостерігаємо. Разом я буду спостерігати, ви зі мною спостерігайте і будемо дивитися, чи воно того варто. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.